Drogi moji співбрати священники, дорогі семінаристи, діакони, дорогі сестри, кохані, кохана родина наших братів-семінаристів Павла і Любомира, кохані наші мешканці і ті, хто служить тут в семінарії, ті, хто зараз перебуває в будинку Милосердя. Ми сьогодні, переживаючи цю урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, особливо беремо участь в цій Євхаристії, під час якої двоє наших братів, Павло і Любомир, отримають сутанну, духовний стрій, так як ми тільки що почули через уста отця ректора, що вони удостоїлися цього великого дару – носити духовний стрій. Важно, щоб ми сьогодні усвідомили, особливо ви, кохані брати Павло і Любомире, що в цьому Бог хоче вам показати, як Він діє. Насамперед, Бог сьогодні вам об'являє, як ми бачимо через Євангелія Луки, яке є досить знане, момент благовіщення, ми багато раз протягом року чуємо. А особливо сьогодні в контексті цієї урочистості непорочного зачаття, воно має свій такий особливий вимір духовний, ту глибину, яку Бог нам об'являє. Ми чуємо, що 6-го місяця ангел Гавріїл був посланий Богом в місто Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, заручений чоловіком на ім'я Йосиф з Давидового роду, ім'я ж діви було Марія. Бачимо, що Лука розпочинає це оповідання боговіщенням зі згадки про час. Тобто говорить нам, що 6-го місяця. Тобто, ідучи за біблістами, ми зрозуміємо, що це йдеться про те, що 6 місяців після зачаття в утробі Єлізавети Йоанна Хрестителя ангел приходить до Марії. І маємо якби два благовіщення. Маємо благовіщення Захарії, де Бог в Єрусалимі, в храмі, можна сказати, в такий дуже майстатичний спосіб об'являє Захарію, що з його дружини, з цього подружжя народиться цей великий пророк. І маємо благовіщення Марії, яке відбувається в Назареті, дуже в такій тихій, можна сказати, такій інтимній обстановці, тобто зовсім по-іншому, ніж це благовіщення Захарії. Дорогі брати Павле і Любомире, Бог формує вас від моменту вашого зачаття. І те, що сьогодні буде видиме, це те, що Бог робить в ваших серцях, що є невидиме. Це Бог вас кличе. Бог дає вам цей великий дар покликання. Це правда, що Бог на цій дорозі користується багатьма людьми. Це в першу чергу ваші батьки, ваші близькі, посеред яких ви виросли. Це особи, яких ви потім зустрічаєте на своїй дорозі, чи в парафії, священник, сестри, чи ті особи, завдяки яким ваше покликання зростало. І тепер вже, перебуваючи тут, в семінарії, Бог далі вас формує, далі вас веде. І це дуже важливо, щоб зрозуміти, що це є діяння Боже. Тобто спочатку Бог формує всередині людину, її серце, і воно поволі формується, слухаючи його, а потім воно стає вже назовні видиме. І сьогодні ми станемо цього свідками, коли ви будете вдягнуті в духовний стрій, який символізує вашу приналежність до Господа. Коли Марія отримує благовіщення в місті Назареті, Назарет не був містом, який славився добрим ім'ям на цей час. Навіть коли читаємо в Євангелії, коли є покликання, коли приходить Натанаїл і каже, чи Филип і каже до Натанаїла, що ми знайшли Месію з Назарету, то Натанаїл з такою погордою каже, що може бути доброго з Назарету? Так само і сьогодні. Може ви думаєте, що походження ваше не є цього гідне, чи місто не таке, чи середовище не таке ідеальне, але це не нам судити. Це і є діяння Боже.
Бог сам вибирає того, кого хоче, з такого середовища, з якого хоче. Наше завдання йому в цьому не перешкоджати. Тобто іти і покірно, як Марія, виконувати його волю. Другий такий дар, який Бог нам дає сьогодні. Ангел, коли входить до Марії, каже їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Перше, що дуже важливе, є те, про що ми чули сьогодні також і в другому читанні святого Павла Апостола до Ефезіан, що коли ангел приходить до Марії, каже їй про ту радість. Сьогодні, може, в контексті війни, страждання, смерті, яке нас безпосередньо дотикає, ми маємо мало причин до радості. Але якщо ми живемо Богом, то кожний наш день, кожна мить є сповнена радості. Ми маємо за що сьогодні дякувати Богові. Якщо ви, Павло і Любомире, подивитесь на своє життя, то можете сьогодні насправді радіти і дякувати Богові. Бо Бог навіть в таких важких хвилинах дає нам відчути свою присутність, дає відчути нам своє провидіння, яке постійно веде нас. В Біблії в різних формах зустрічається 454 рази слово «радість». Якби тим хоче нас заохотити до того, щоб ми раділи. Сьогодні важко радіти. Радість досконала може бути тільки в одному випадку, коли вона спрямована на прославу Бога. Коли ми радіємо так, попросту по-людськи, ця радість, вона дуже миттєва і швидко проходить. Коли ми прославляємо Бога, Бог дає нам цю внутрішню, духовну радість, якої сьогодні дуже потребує наша країна, наш народ. І це теж і випливає з цього покликання, Павло і Любомире, що ви є покликані до того, щоб самим прославляти Бога, але теж і інших підбадьорувати до того, щоб в такі важкі хвилини бути тим, які несуть добру новину. Бо сьогодні світ потребує передусім Божого Слова, доброї новини. В цьому привітанні ангела Гавріїла Бог об'являє Марії якби її харизму і об'являє також і нам нашу харизму. По-перше, говорить, ким вона є. Тобто вона благодатна, тобто сповнена благодаті. Навіть важко це достосувати до нашої української мови, але це є дар Божий. Тобто це показує вам, брати, що ви є покликані до того, щоб жити Божою благодаттю. Тобто перебувати якнайчастіше в освячаючій благодаті, щоб наслідувати Марію, просити її заступництва, щоб вона вас постійно окривала своїм покровом і таким чином захищала від будь-якого зневірення чи перебування не в Божій благодаті. Ми маємо бути постійно в Божій благодаті. Друге, говорить ангел і також і нам до Марії, що вона має Господь з тобою, має відносини з Богом. Брати мої, єдиним джерелом того, щоб ми мали в собі силу сьогодні, є Бог. Немає іншого джерела. Єдиним джерелом, щоб сьогодні випросити дар миру, це є тільки перебування перед Богом, якомога частіше. Це є наше довірення себе Богові. І ці відносини з Богом сьогодні, вони мають бути дуже сильними. Бо якщо ми втрачаємо відносини з Богом, ми як люди не маємо багато можливостей чи багато сили самі з себе. І третє – відносини з ближніми. Каже ангел їй: «Благословенна тими жінками». Коли я маю відносини з Богом, то я можу будувати відносини з моїми ближніми. Можу дійсно бути знаряддям для них. Тому і тут важливо є, брати, щоб ви, власне, через цей стрій духовний відчували в собі, що ви маєте будувати церкву. Маєте бути тими, які будують вже тепер, які самі отримують, але теж і діляться тим даром, який ви отримуєте. Третій знак, який Бог сьогодні дає в цьому слові вам, особливо Павле і Любомире. Марія стривожилася серцем, словом в серці, словом, яке почула від
Anghła Gawryiła, Archангела Гавриїла. І тепер я дуже важливе, щоб зрозуміти, яка тривога може бути в вашому серці. Якщо читаємо перше читання з книги Буття, третій розділ, то говорить нам, що Єва піддалась спокусі дьяволу, і серце було стривожене цією маніпуляцією, брехнею дьявола. І треба бути свідомим, що дьявол не спить, він, як лев рикаючий, як каже нам святий Петро Апостол, шукає кого пожерти. І він буде такого само і вас атакувати. Ваше серце має бути стривожене тільки одним – страхом Господнім. Те, що ми чуємо в книзі пророка Ісаї, в цю неділю, в першому читанні, це було про ці сім дарів, які має в собі власне наш Спаситель Ісус Христос. Страх Господній. Ми маємо тільки виключно бути стривоженими Божим Словом, Його натхненням, бути стривоженими в тому, щоб виконати волю Божу. Все інше не має жодного значення, жодної ваги. Все інше навіть не повинно займати нашого серця, чи час, чи нашого мислення. І це є велика боротьба. Це не є так просто сказати: «Боже, я буду Твоїм знаряддям, я буду виконувати лише тільки Твою волю». Це є кожного дня боротьба за те, щоб належати повністю до Бога, щоб не піддаватися будь-якій маніпуляції злого, який, на жаль, але сьогодні дуже міцно діє, дуже міцно хоче нас зневірити, особливо по відношенню до Бога. Четвертий дар, який Бог об'являє нам через Марію, який дає нам, ми є Його учасниками і ми Його отримуємо. Ангел їй сказав: «Не бійсь, Маріє, бо ти знайшла ласку в Бога». В Біблії, якщо подивимось на це слово «не бійся», воно повторюється 365 раз. Стільки, скільки маємо днів в року. Ми зараз, переживаючи цю трагедію війни, коли Російська Федерація напала на нас, на нашу країну, рахуємо кожний день перемоги. Кожний день ми вже знаємо, скільки днів маємо цього страждання, яке переживаємо внаслідок цієї агресії Російської Федерації проти нашого народу. І Бог хоче нам показати, що коли ми довіряємо Йому так, як Марія, то 365 раз, тобто якби на кожний день нашого життя, говорить нам: «Не бійся». Ми сьогодні можемо лякатися про майбутнє, як буде виглядати найближчий час, зима, що нас чекає, чи будуть ще повномасштабні обстріли, чи будуть якісь ще наступи, чи зі сторони півночі, чи зі сходу. Ми не знаємо. Можемо боятися, можемо мати страх, але ми маємо не боятися. Це дуже важливо, щоб ми, не знаючи всього, не боїмося, бо довіряємо Богові, бо довіряємо Йому. І п'ятий, останній дар, який нам дає сьогодні, а особливо вам відкриває, дорогі брати Павле і Любомире, це те, що коли Марія приймає це слово, вона не питає, як, коли, чому вона має це виконати, вона просто відповідає: «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову». Кохані брати, це є дуже важливе, щоб, приймаючи зовнішній вигляд належності до церкви, до стану духовного, бути готовим, що разом з тою шатою, яким є сутанна, я приймаю, що я є Божим слугою. Я служу Богові. Я хочу бути повністю відданий і повністю присвячений Йому. І це рішення не є нікого з нас. Це рішення має бути в ваших серцях. Це фіат, це так, має звучати кожного дня. Кожного дня, коли вдягаєш цю шату, ти вдягаєш не тільки якусь форму, тільки ти себе утотожнюєш з тим, що ти належиш до Бога. Це Марії, це слово «фіат Марії», воно було в такому, знаєте, висказане великому незнанні. Марія не розуміла,
на що вона погоджується, які це за собою понесе наслідки. Марія, навіть коли Ісус вже мав 12 років, коли разом з Йосифом шукає Його і знаходить Його в святині, де Він сидить посеред тих всіх священників, і вона їй каже, що ми тебе шукали, а Він їй відповідає, що ти не знаєш, що я маю бути при справах Отця Мого. І Марія все те, не розуміючи, зберігала в своєму серці. І це сьогодні, думаю, і є основним нашим завданням. Ми сьогодні дуже багато речей не розуміємо. Ми навіть не знаємо, що відбувається загалом в світі. Ми знаємо одне, що зараз йде не тільки війна мілітарна, йде насамперед війна духовна, дуже велика війна духовна. Вона спрямована на одне, щоб знищити віру, щоб люди зневірились, знеохотились, втомилися, розчарувалися в Бозі. Це основна мета війни цієї, яка, на жаль, але має свої конкретне втілення в військах, які як одержимі нищать, які є повні ненависті, які є повні жорстокості, яка не є зовсім людською жодною рисою, тільки і виключно знаком того, що це є диявольська одержимість. І в тому всьому, в тому цілому хаосі, в тому цілому загроженні ми можемо бути тільки як Марія і разом з нею. Те, що Єва втратила в райському саду, коли піддала з маніпуляції дьяволу, це Марія через своє фіат якби повернула, відродила не тільки для себе, але для нас усіх. Тому, кохані брати, говоріть завжди Богові так. Ніколи не задумуйтеся, як це буде, чи я зможу, чи я впораюсь. Це є вже не Божі думки. Важне, щоб бути завжди готовим служити Богові. І це найпрекрасніше, що може нас чекати в нашому майбутньому. І нехай воно передусім здійсниться в вашому житті. Амінь.